Через сотні років твори Тараса Шевченка хвилюють, навчають і тривожать душі. Це і взяли за основу організатори заходу. На уроках ми побачили, наскільки діти талановиті, наскільки вони вміють грати ролі. От, і ми вирішили, в цьому році саме ми так проведемо свято у вигляді інсценівок. Діти віддавалися іменно душою, розкривалися як талантливі актери і в то же время развивались и воспитывали любовь к украинскому языку, к творчеству. Про страждання скривджених і поневолених жінок Тарас Шевченко в своїй творчості розповідав неодноразово. Яскравий приклад – твір «Катерина». Не слухала Катерина ні батька, ні неньки. Відомі рядки поеми лунали з вуст юних акторів, а глядачі, затумувавши подих, співчували героїні. Та про долю моє горе чужим людям скаже. Не розкажу, голубенька, де б не заховали, щоб грішної на сім світі люди не займали. Тарас Шевченко по праву вважається новатором і засновником української літератури, тому урізноманітнили захід постановами і інших відомих письменників та поетів, послідовників Кобзаря. Глядачі побачили сценки з «Кайдашевої сім'ї» Нечуя Левицького, Наталки Полтавки Котляревського, за двома зайцями Михайла Старицького. Ой, ваша папіровка так шкварчить. Чого? От любви. А що ви? Тобто тут не треба в мене, така стремітка за вас. Броню прокопано, що хоч крізь вогонь готов пройти. Чудається мене! Це ви ваші кавалерські насмішки! Через мою непокірність ви біду терпите? Мамо, а як же? Скільки хороших людей за тебе сватались? І розумних, і зажиточних, і чесних. А ти всім отказала. Скажи, в яку надію? Надію на Бога. Лучше посиди дівкою, як піду заміж за тих женихів, які на мені сватали. Актори з однаковою віддачею грали ролі драматичні і комедійні. Так вони намагалися передати всю глибину почуттів своїх героїв, та й самі більше узнати про творчість Шевченка. Очень эмоционально пыталась вдуматься, прочувствовать все эти чувства, которые испытывала эта бедная девушка. И как Тарас Шевченко это мастерски передал, так что у людей аж слезы на глазах выступают. И меня это вдохновило, я постаралась все свои силы приложить к тому, чтобы это было действительно проникновенно. Интереснее всего мне было играть Мотрю, потому что она такая вся скандалистка. Я как-то так вжилась в эту роль, немножко ругалась, так кричала, мне это понравилось. Этот драйв, этот адреналин, полученный на сцене, не сравнится ни с чем на свете. Мы очень благодарны нашим учителям, которые с нами работали, которые нас учили театральному мастерству. Мы им очень-очень благодарны. Также мы ценим и любим творчество Тараса Григорьевича Шевченка. Шануючи память своего поэта, народ встановлює ему нерукотворні памятники. И они стоятимуть вечно, бо имя и слова великого Кобзаря – безсмертні. Гульнара Хіндєєва, Юлія Чечуліна, новини телекомпанія «Луч».